У мене в руках книга ще раз про костел Святої Анни у Проскурові, Плоскирові. Чому ще раз? І про що ця книга? Ми розпитаємо у ініціатора видання цієї книги і одного з авторів Володимира Захарєва. Вітаю вас, пане Володимире. Доброго дня. За місяць до того, як вийшла ця книжка, ми випустили першу книжку, яка називається «Благодатне місце Плоскирова, Проскурова». Це, скажімо так, своєрідний початок в першій книжці, а продовження, що стосується більше 20-го століття. Тобто це книжці. Залежить від хронології, дат, про які говориться там, то більш рання історія Проскурова, нинішнього Хмельницького, а це вже більш такі близькі до наших часів події. Що таке для Проскурова, для Хмельницького, костел Святої Анни, розкажіть. Ну, ми знаємо з історії про те, що Хмельниччина, Вінниччина і та інші центральні і західні області, вони в свій час були населені поляками, які були і католиками. Це все сталося після того, як з наших теренів пішли турки, котрі займали Поділля з 1672 по 1699 рік. Так, так. Після того почалося переселення, добровільне і недобровільне. А звичайно, якщо люди тут оселялися, то вони хотіли і свою віру показати. Пане Володимире, ми зараз з вами приблизно на тому місці, де колись був костел Святої Анни, який він був від самого початку, коли його збудували, і його доля потім, вже ближче до наших часів. У першій книзі, яку ми написали разом з кандидатом історичних наук, як в Україні, так і в Польщі, Олегом Пасічником, він як науковець, котрий дослідив фактично цю тему найкраще і найповніше, стверджує про те, що костел в тоді він ще називався Плоскирів. В Плоскирові вже був і в 17 столітті. Але більш докладно відомо про наявність костелу, який отримав назву імені Святої Анни, відомо з 18 століття. Спочатку він був дерев'яний, про це є конкретні дані. Після того, на початку 18 століття, його одні говорять, що цегляний він був, інші стверджують, що кам'яний був. І аж на початку вже 20-го століття побудували величний костел, який було видно з усіх кінців, скажімо, цієї території. Міста, і в тому числі, і не тільки міста, а в тому числі і те, що знаходилося на іншому боці Південного Бугу. Це була така архітектурна споруда, висока і велична, можна так, сказати. Так, вона була досить висока. І на фотографіях, наприклад, фотографії 1917 року, видно шпилі, хоча це фотографувалося на вулиці Олександрівській. Нинішня Проскурівська. Так. Тепер у роки НЕПу теж була фотографія, теж нормально видно. Маємо світлини, декілька світлин саме костелу Святої Анни, фактично до кінця громадянської війни. Наприклад, на одній зі світлин є зображено і білопольські офіцери, і також мер міста, голова на той момент Сікора. Є також у нас зображення і 30-х років, коли все в книжці є, це все можна побачити, і навіть є. Знаєте, в 44-му році, коли вже цю територію звільнили війська радянські, то німці все одно літали своїми літаками і зроблено аерофотозйомка, де розвалини цього костьолу, якого підірвали в 35-му, 36-му і довершували в 37-му, і до війни знищувати. Тобто в 37-му році як такого костелу не стало. Так, його вже не було, бо я ж кажу, в 35-36-му почали підривати і руйнувати, так, скажімо. Тепер так. На території, тепер ми всі ходимо в наш основний парк імені Чекмана, ходимо через вівтар, через сам костел.
як на мене, як на людину віруючу, як на людину патріота свого міста, треба зробити все, щоб обмежити прохід тут. Тому що ми йдемо прямо через вівтар. Ну, це ні в які рамки не входить. Про релігійні громади тодішнього Проскурова. От, скажімо, кінець 19 століття, скільки було громад? І яких громад релігійних у Проскурові? Ну, була громада єврейська, була громада українська і була громада польська. Тобто православні, католики і юдеї. І юдеї. Скажімо так, що близько 50% це були євреї, потім близько 30% були поляки, і все 20, що залишалося, це були українці і інші національності, хто тут працював. Наскільки важливим був для отих 30% католиків костел Святої Анни? Зрозуміло, що суперважливим. Ви розумієте, оскільки місто тоді вже воно було Проскуров на російський лад, оскільки воно все-таки було повітовим, то тут збиралися, воно фактично, костел грав роль не тільки для самого міста, а й для всієї околиці. Коли почалися радянські часи, прийшла радянська влада, багато хто відчув на собі, що це таке. І в першу чергу це Сигізмунд Квасневський. Так. Розкажіть трохи про нього, хто це? Це був священик, який, незважаючи ні на що, на те, що його 7 разів запрошували в каральні органи, на те, що йому приписували різні нісенітниці, він все-таки доводив своє, і в результаті його відпустили, але в 37-му році його життєвий шлях закінчився, так як і більшість польських патріотів. Ксьонц Сигізмунд Квасневський був заарештований 7 разів, і йому інкримінували такі злочини, з якими не погоджувалися його прихожани костелу Святої Анни. Так, вони написали листа, дуже хотіли захистити свого ксьонза. Є свідчення людей, що його прив'язали вже фактично звідти з НКВД, прив'язали в кайданах, а потім він проповідь свою робив. Так документально то 100% не доказано, бо зрозуміло, що влада так, це так не писала, але в людей в пам'яті то залишили. До речі, в цьому році можна вважати, що якраз така не дуже хороша річниця чи роковина, 100 років, як почали серйозно, як влада серйозно взялася за поляків. Стала переслідувати. Так, стала переслідувати. І перша, і друга книга, вони написані не з розмов, вони написані з архівних документів, як Державного архіву Хмельницької області, так і архіву СБУ. Наскільки важко було це все знайти? Оскільки я казав, що співавтор першої книги – це Олег Пасічник, кандидат історичних наук в Польщі і в Україні. Співавтор другої книги – Леонід Петрович Западенко. Він поляк за національністю, він католик за віросповіданням. В його роду то переказувалося. Так само репресували у свій час його дідуся. Це по мамі лінії, вони, прізвище їх була Шевчук. А дядько його взагалі за участь в зібраннях терціаріумах, його взагалі засудили на більше, ніж 10 років. Якраз одна з частин другої книги розповідає про долю цього дядька. І, знаєте, так просто не розкажеш. То треба читати, через то я все-таки запрошую людей звертатися в бібліотеку, куди ми даємо книги, чи принаймні до нас, тому що там такі є подробиці, що, знаєте, жутко просто навіть згадувати. Ви кажете, що треба читати, але дуже маленький наклад. Я розумію, чому. Здогадуюся. А чи не плануєте ви зробити електронну версію, щоб якомога більше людей прочитали? Я сподіваюся на те, що польська громада,
оцінить ту нашу роботу, ту роботу, яка досить глобальна. До цього тільки говорили, що в Хмельницькому, ну, хай буде, Проскурові був костел, і він десь там був біля школи. Більшість людей навіть не орієнтується, де він саме знаходиться. А тим більше, якби люди знали, що вони ходять через вівтар тисячами майже кожен день в парк і назад, то, можливо, люди би задумалися. І, можливо, і знайдуться кошти на те, щоб випустити ці книги. Скажімо так, як ми двома випустили, а можна її випустити одним томом. І тоді всі би прочитали, попали б в бібліотеки міста, попали б в шкільні бібліотеки. Я думаю, що ми зберемо матеріалу на третю книжку. Коли люди побачать, ну, почнуть. Звичайно, тут є товариство польське в Гречанах. Да. Uh-huh. Вони теж багато що зібрали. Ми користувалися їхнім сайтом, дивилися, що у них. А само собою ми працювали і в інших, на інших сайтах. Я вже казав і про архіви. Ми то зберемо і вийдемо. Де нормальна, крупніша книжка. Громада католицька існує, релігійна громада. Вони дотримуються всього, що потрібно, але поки що це якась, знаєте, така осібність. Осібність, так було і раніше. Це позиція СССР, це позиція комуняків була. І це ще залишилося. Розділяй і властвуй. І це все робилося. Зараз, коли сталися ті події, які є в світі теперішні, і в нас, в Україні, коли ми побачили, що поляки, яких комуняки нас підстроювали, що поляки там всякі такі чисто з християнської любові до нас, православних українців, дали нам можливість вижити. Якби не поляки, я не знаю, як би ми тут виживали всі разом на території Західної України, коли ті мають ракети і обстрілюються, все що хочу. Ми б собі були, зробили так, що вони би мали конкретно де стріляти по нас. Але слава Богу, що поляки нас підтримали, дуже багато людей там, дуже по-людськи до них ставляться. І ми внесли свій внесок в українсько-польську дружбу цією книгою.